Dear ladies and gentlemen, dear colleagues, I'm pleased to welcome you on today's event. July is historically considered to be the date of the establishment of the National Research Foundation of Ukraine, that the Cabinet of Ministers of Ukraine approved decree number 528 on the National Research Foundation of Ukraine. And every year on this day, foundation holds information and communication event. Today's event is dedicated to pitching of the projects that were successful in the call Cambridge NRFU 2022 individual grants for research development for Ukrainian researchers with the support of the University of Cambridge, United Kingdom. This was the first joint call announced by the foundation with the support of international partner. The University of Cambridge was the first to provide financial assistance to support Ukrainian researchers affected by the hostilities in Ukraine. So to begin this event, I would like to give the floor to the head of the National Research Foundation of Ukraine, Professor Stanislav Vilchinsky. Stanislav Yosipovich, the floor is yours. Thanks. It's a pleasure for me to invite our colleagues which were provided grant support from our collaborator Cambridge University SV, and we would like to hear about current state of your proposal as well as your results, if it's possible. Welcome. Now I would like to give the floor to Dr. Renata Schaffer, head of the International Partnerships at the Office of Strategic Partnership, University of Cambridge. So, Renata Schaffer, please welcome you. Thank you. Thanks a lot. Can you hear me? Yes, we can. Yeah. Okay. Yeah, unfortunately, my Ukrainian is not great, so I'm going to have to speak English. It's both an honor and a privilege to be here to open this event, showcasing the fruits of the collaboration between the University of Cambridge and the National Research Foundation for Ukraine. When I started thinking about what to say, I remember my first conversation with Olga on April 25th, 2022. The university had been considering how it could support academics in Ukraine, and I was referred to Olga. The negotiation process was long, much longer than I had expected or wanted. But there was a reason for this. This was the first time the University of Cambridge would be launching a program of this nature, supporting academics abroad. The call was finally announced in December 2022, and I'm very grateful for the NRUF, who was very patient with Cambridge, that sometimes does not function very quickly. Our partnership with NRUF is a cornerstone of the comprehensive support package that the University of Cambridge has launched in response to the ongoing war in Ukraine. This collaboration is a statement of our shared commitment to advancing research and development under the most challenging circumstances. We are very proud to support 12 outstanding research projects across various disciplines, conducted by the National Academy of Sciences and the 8 higher education institutions located in the eastern and southern regions of Ukraine. Originally, we planned for 10 projects. We extended our system to 12, thanks to the additional funding that we received from the Ukrainian Studies Endowment Fund and the Polish Studies Endowment Fund at the Modern Languages Faculty at the University of Cambridge. This endeavor stands as a beacon of our dedication to academic excellence and solidarity, enduring global conflicts that affect so many across the world at this time. The resilience and determination of the Ukrainian people, especially our academic colleagues who continue their work amidst very challenging circumstances, are beyond commendable. Their sacrifices inspire us to extend every possible support. The support package for Ukraine includes various other crucial initiatives, which I will highlight briefly here. We have also fully funded
residential placements for 25 visiting doctoral students and academics from 14 Ukrainian universities. They are currently hosted across 17 departments and 10 colleges in Cambridge, and the project was implemented in close collaboration with the Cambridge for Ukraine, a local volunteer initiative. On November 10, 2023, Cambridge hosted an extraordinary interdisciplinary conference featuring panels on new research across diverse academic fields. This event showcased the brilliant work of displaced Ukrainian scholars and students. It was humbling to hear that these academics had achieved in such a short time. The University of Cambridge School of Clinical Medicine also signed a twinning agreement with the Kharkiv National Medical University to host 20 medical students for 7-week-long placements. 2 cohorts of students have already benefited from this program, and a third one is due to come this summer. The Cambridge Partnership for Education is collaborating with the Ministry of Education of Ukraine and other partners to support Ukrainian children seeking refuge in other nations, as well as contributing to the reform to the Ukrainian education system. Looking ahead, we are thrilled to congratulate NRUF on the opening of the Horizon Europe office. This milestone is a significant step towards integrating Ukrainian research and innovation into the European and global research communities. As for Cambridge, despite the huge challenges posed by Brexit and the years of uncertainty that follow, Cambridge boosted a strong track record of successful Horizon Europe applications. And we see our current cohorts of fellows here and in Ukraine as a bridge between Ukrainian and UK science. Together, we are laying the foundation for the post-war reconstruction of Ukraine. And every step we take strengthens our collaboration and paves the way for a bright future. I would like to finish by pausing for a moment to acknowledge all the conflicts and the people affected by them across the globe. Unfortunately, since the war in Ukraine started, the world has witnessed increasingly complex geopolitical tensions and armed conflicts arising in many places, including Sudan and Gaza, to name a few. As an academic community, I believe it is important that we remain united and continue to support each other. I'd like to thank you very much for inviting me here. I understand the event will continue in Ukrainian, so I'm not gonna stay, but I wish you a fruitful and inspiring event. Дякую вам. Thank you. Дякуємо вам. Thank you very much. Now we move on, and I would like to invite Oleksiy Kolezhuk, Professor Oleksiy Kolezhuk, Deputy Chair of the Scientific Committee of the National Council of Ukraine for Science and Technology Development. Please, Oleksiy Konstantinovich, the floor is yours. Thank you. Dear colleagues, I would like to use my 3 minutes for some reminiscence. So I represent the Scientific Committee of the National Council on Science and Technology of Ukraine. And one of our roles is we are the supervisory board of NRFU. We are just 1 year older than the foundation. And when we were formed, and one of our tasks, maybe the main task, was to design the significant part of the legal framework to enable NRFU to function, because at that moment NRFU exists just as some words in the law, but it was the first time in for Ukraine to organize such a foundation, basically when we took an example of Western foundations to, and we wanted to make something similar. It was a long and bumpy road. So the 4th of July of 2018 is the formal birthday of the foundation, but that was just one of those pieces of legal framework. And it took nearly another 2 years to bring the foundation to the point where it really announced the first call.
So it was really difficult. We were struggling each year. We were fighting each year, not only the scientific committee, but also the scientific council of the foundation and the direction of the NRFU. And yeah, 2020 was the beginning of operation of the foundation. 2021, we had a lot of hopes, and we were fighting against attempts to seize control of the foundation and to change the way it functions to back to Soviet style, so to say. Then 2022 came the full-scale Russian invasion, and the foundation was stripped of all the grant money, and they would have just shut down and wait, you know. But what happened, the foundation became incredibly active internationally. So started a lot of joint projects. One of those projects is this joint call with Cambridge University, which we will be listening today to the pitching of the winners of this call. And actually, they started a lot of projects and attracted a lot of money. They opened the Horizon Europe office in Ukraine, which I think it was also the first for the European Commission as well. And I'm really proud of the way they really acted in 2022 and 2023 and now. And I would like to acknowledge the achievement once again in this on this occasion, and to wish success in the future. Thank you very much. Thank you, Alexey Konstantinovich. Now we are moving on to the presentation of the project SPIs that were successful in the call Cambridge NRFU 2022, individual grants for research development for Ukrainian researchers with the support of the University of Cambridge. The first to make her presentation will be Kristina Grigorieva from the National University Odessa Law Academy. The project topic: legislative reform of agriculture support as a guarantee of food security in Ukraine in war and post-war conditions. Добрий день. Дуже рада вас бачити зараз в презентацію. Я дуже рада всіх привітати, шановні організатори, шановні гості і колеги. Мене звати Христина Григорєва, і я представляю Національний університет Одеська юридична академія. Мені надзвичайно пощастило сьогодні мати можливість представити своє дослідження, яке звучить як законодавча реформа підтримки аграріїв, як гарантія продовольчої безпеки України в воєнних та післявоєнних умовах. Хоча я вже 10 років займаюся проблемами державної підтримки сільського господарства, я постійно переконую, що актуальність цієї тематики, яку я так палко люблю, вона не лише не зменшується, вона постійно зростає. Завдяки засобам масової інформації протягом останніх 2 років вже, напевно, кожен українець чітко знає про важливість вітчизняного агробізнесу. Дійсно, весь світ напружено дивиться в мозолисті руки вітчизняного фермера, адже Україна годує близько 400 мільйонів людей по всьому світу. Однак, звичайно, війна не проходить безслідно, і традиційні проблеми сільського господарства в Україні різко загострилися. Серед основних викликів, які постали перед аграріями, можна вказати на такі, як зниження виробництва, порушення логістики, зростання вартості засобів виробництва, забруднення природних ресурсів, кадровий голод. Сукупність проблем, вона боляче б'є по продовольчій безпеці населення України і світу. І кожен з вас має можливість переконатися в цьому, що входить до найближчого ринку чи супермаркету, тому що ціни на продовольство неухильно зростають не лише у нас, але й в усьому світі. Звісно, організувати оптимальну державну підтримку для сільського господарства. І саме реалії сьогодення. Ну, наприклад, обмеженість. І ми повинні розуміти державної підтримки сільського господарства. Тому що
наслідкам, як переламати хребет національної. Тому обов'язково потрібно цю державну підтримку надавати. І виникає питання, звичайно, що ж законодавство? Вітчизняне законодавство має власні проблеми, і основні з них ви бачите зараз перед собою. Це, перш за все, застарілість. Що означає застарілість? Основний закон про державну підтримку сільськогосподарства України цього року відмітив своє 20-ліття. За весь цей час свого існування він остаточно розтратив свою концептуальність. Він представляє собою декларативних непрацюючих норм. Але найосновніша проблема – це відсутність і єдиної концепції державної підтримки. Не якоїсь ідеальної концепції, а такої, яка б враховувала наші основи. Для того, щоб вирішити ці проблеми, щоб допомогти законодавцю, було започатку. Поділяються на дві групи. Перша – це наукові результати, це низка публікацій, а друга – це практичні результати. Серед практичних ви бачите, що ми пропонуємо розробку двох документів проєктних. Програмного документу – це концепція реформування агропротекційного законодавства. І друге – це регулятивний документ, тобто як втілити цю концепцію в життя, що потрібно змінити в вітчизняному законодавстві. Я дуже сподіваюся, що напрацювання, які так з такою любов'ю опрацьовуються протягом нашого дослідження, вони принесуть собою користь і допоможуть стабілізації та відновленню сільського господарства нашої держави. Я вам дуже вдячна за увагу. Сподіваюся, я не перебрала регламент. Так, все чудово, дякую вам. Next, I would like to invite to make the presentation Ігор Кирилін from the National Science Center, Kharkiv Institute of Physics and Technology. The project topic, investigation of the possibility of using Benn crystal to deflect charged particles at electron-positron colliders. Дуже дякую. Так, я провідний науковий співробітник в Харківському національному ВНЦ Харківський фізико-технічний інститут. І ця доповідь присвячена результатам, проміжним результатам дослідження можливості використання зігнутих кристалів для відхилення електронів та позитронів на майбутніх колейдерах. Взагалі зараз обговорюються в світі дві можливі реалізації майбутніх колейдерів електрон-позитронних. Перша – це в Японії є план побудувати лінійний колайдер, і друга можливість – це в Європі циркулярний колайдер. Поки що не вирішили, який буде будуватися, але на обох зігнуті кристали можуть використовуватися для керування параметрами пучків. Чому вони можуть для цього використовуватися? Завдяки дуже сильним внутрикристалічним полям. Ну а вони, в свою чергу, є слідством того, що в кристалі атоми розташовані не як в аморфі, а випадковим чином, а періодично. І ця періодичність дає при певних умовах можливість когерентного розсіяння. От тут ліворуч ви бачите схематично, як якась заряджена частинка падає на ланцюжок атомів кристалу. Якщо кут між імпульсом частинки і віссю кристала є малим, то при розсіянні на сусідніх атомах прицільний параметр змінюється дуже повільно. Це дає можливість розсіюватися частинці в одному і тому ж напрямку при розсіянні на сусідніх атомах. Оце і є та когерентність в розсіянні, яка може в цій задачі існувати. І ця когерентність дозволяє відхиляти частинки на дуже великі кути, і внутрікристалічні поля сягають дуже значних великих значень 10 в 10 вольт на сантиметр, якщо це осьова орієнтація кристалу, або 10 в 9 вольт на сантиметр, якщо це площинна орієнтація. Чому це важливо? Тому що такі зігнуті кристали, маючи довжину декілька сантиметрів, ну тут схематично тут показано випадок 10 сантиметрів, це для 50-гевних протонів, вони можуть давати такий же самий кут відхилення, що і магнітні системи, традиційні магнітні системи довжиною 20 метрів. Окрім компактності, у зігнутих кристалів є ще переваги над магнітними системами. Це, по-перше, те, що вони не потребують
електричного живлення, і, по-друге, не потребують охолодження до наднизьких температур. Для чого ж можна використовувати зігнуті кристали? Перша задача – це покращення колімації пучків, коли у вас є пучок з великим емітансом, і ви зрізаєте частину цього пучка, галу пучка, за допомогою зігнутого кристала. Тобто кудись виводите частину пучка, і далі буде вже більш тонкий пучок з меншим емітансом. Це є дуже важливим, наприклад, для колайдерів, коли вам потрібно дуже інтенсивні пучки зіштовхувати один з одним. Друга задача, вона випливає з першої, це відхилення частини пучка. Тобто, знову, зігнутий кристал можна вводити в гало пучка і виводити це гало не просто на якийсь абсорбер, а вже на виведений канал. Тобто, на оцьому вторинному пучку робити якісь нові експерименти. Це так звані експерименти з фіксованою мішенню. Обидва варіанти можуть реалізовуватися не тільки на тих прискорювачах, які зараз є в світі, а ще й на майбутніх електрон-позитронних колайдерах. Взагалі, якщо частинка рухається у полі ланцюжків атомів кристалу, можливі три різні варіанти руху. Перший рух – це осьове каналювання, схематично зображено воно ліворуч, тут траєкторія частинки у полі ланцюжків атомів кристала. І при цьому частинка, її ортогональна енергія є меншою за енергію бар'єру, тобто в даному випадку це енергія ланцюжка, це потенціальна енергія частинки в тій точці, де розташовано ланцюжок. Якщо у частинки рух в одному напрямку фінітний, а в іншому інфінітний, то це вже площинне каналювання. І нарешті, якщо ортогональна енергія частинки є дуже великою, це надбар'єрний рух. Якщо кристал є зігнутим, то всі три механізми можуть давати можливість відхиляти частинки, але це будуть різні механізми відхилення. Перший з них – це площинне каналювання в зігнутому кристалі. Тут, на жаль, не всі частинки будуть при вльоті в кристал каналювати. За рахунок викривлення кристалу, частина частинок буде надбар'єрною, і вона не буде відхилятися, але ті, що потрапляють при падінні на кристал у цю потенціальну яму, вони будуть відхилятися вслід за вигином кристалу. Другий механізм – це об'ємне відбиття, коли частинки не літають на кристал в режимі надбар'єрного руху, а всередині кристалу проходять податичні до однієї з зігнутих кристалічних площин. При цьому може бути ефект такий самий, як у дзеркалі, частинка відбивається, тобто її кут відхилення буде дорівнювати подвоєному куту падіння. В даному випадку тут є обмеження подвійний кут площинного каналювання. І нарешті третій механізм, він пов'язаний з рухом не в полі атомних площин, а в полі ланцюжків. І цей механізм був запропонований співробітниками нашого інституту Харківського фізико-технічного в 91-му році. Це Анатолій Анатолійович Гріненко та Микола Федорович Шульга. Що ж вони запропонували? Вони запропонували використовувати зігнутий кристал осьової орієнтації, і при цьому показали за допомогою числового моделювання, що і позитивно заряджені частинки, це рисунок угорі, і негативно заряджені можуть відхилятися на повний кут вигину кристалу при проходженні через кристал. Тут за нуль прийнято напрямок падіння частинок і показані кутові координати після проходження кристалу. Оцей значення 30 мікрорадіан – це повний кут вигину кристалу. На жаль, в ті роки ще неможливо було зробити гарні зігнуті кристали з однорідним радіусом вигину. Але наприкінці 2010-х років це вже вдалося експериментаторам, і вони поставили два експерименти в ЦЕРНі, які довели, що це справді дуже гарний механізм. Праворуч це для протонів, ліворуч для пі-мезонів. Результати співпали з передбаченими теорією. Ці механізми можуть використовуватися не тільки для енергії в сотні ГЕВ, а й для ТЕВних енергії. І в цьому проєкті вдалося дослідити, ну, поки що проміжні результати отримати для позитивно заряджених частинок і вже частину для негативно заряджених частинок, показати, що площинне каналювання і стохастичне відхилення для області енергії від 1 до 3 ТЕВ є двома найбільш ефективними механізмами. Для негативно заряджених частинок лише стохастичне відхилення дає змогу справді використовувати це на колайдерах. Дякую за увагу. Дякую вам. So we move on, and next I would like to give the floor to Микола Харчевський from the Luhansk State University of Internal Affairs, named after Eduard Didoренко, project topic rationalization of combating crime in Ukraine.
Щиро дякую, шановні колеги, вітаю вас. З радістю представлю проєкт «Раціоналізація протидії злочинності в Україні». Знайомтеся, це Катя. Катю ошукали шахраї, але Катя – дівчина розумна, і вона хоче дізнатися, що буде відбуватися, коли вона повідомить правоохоронні органи про вчинене злочин. Вона починає читати кримінальний кодекс, знаходить у ньому відповідну статтю. Вона розуміє, що треба шукати інтернет-сайт Офісу Генерального прокурора. Знаходить там статистичну інформацію, знаходить жахливі таблиці. Одну, другу, третю. Розуміє, що це тільки початок її шляху. Доходить до Державної судової адміністрації, отримує там ще більш жахливі таблиці. Працює 9 годин, і Катя абсолютно сумна. Розроблена в межах нашого проєкту аналітична платформа Crime Data Lab каже: не сумуй, Катя. Я дам відповідь на твоє запитання за 30 секунд, і ця відповідь буде приблизно такою. Катя отримає максимально зрозумілу, прозору візуалізацію без води. Ну і вже Катя не сумує. В межах нашого проєкту ми різним цільовим групам пропонуємо інструменти для роботи з даними щодо протидії злочинності. Це прості та зрозумілі інструменти для широкого кола користувачів, які характеризують регіональні особливості злочинів. Це наш помічник на основі технології ChatGPT штучного інтелекту, це аналіз конкретних видів злочинів за 11 років. І ми також пропонуємо більш складні інструменти Data Science для дослідників, для експертних установ, журналістів та міжнародних організацій. Треба сказати, що дослідження нашого проєкту в конкурентному середовищі свідчить однозначно на нашу користь, тому що тільки в межах нашого проєкту інтегровано всі абсолютно дані від початку до кінця, від обліку кримінального провадження до набрання чинності судового рішення. Тому це наші плюси. Ми оцінюємо потенціал нашого проєкту як дуже значний. По-перше, фіксується однозначно постійне зростання соціального попиту на проєкти з відкритими даними. Існують зараз широкі можливості для пошуку джерел фінансування, і ми можемо прогнозувати однозначно позитивний соціальний вплив, оскільки раціоналізація витрат на правопорядок, зрештою, забезпечує поліпшення якості життя. Реалізуючи наш проєкт, ми класично представляли результати в межах численних наукових конференцій, робили наукові публікації. Ми також виходили за межі наукового дискурсу, спілкувалися з бізнесом щодо розвитку цього проєкту в межах різних форумів. Зараз результати проєкту використовує комунікаційна платформа Міністерства цифрової трансформації для адвокації відкритих даних. Наші результати вже зараз використовуються в прийнятті політичних рішень. Вже стратегія нашого розвитку проста і зрозуміла. Ми пропонуємо інструменти для широкого кола осіб, пропонуємо оновлення академічного дискурсу. Все це забезпечує процес адвокації відкритих даних, їх стане більше. І зрештою ми докладаємо зусиль для того, щоб проєкти відкритих даних в сфері протидії злочинності стали більш ефективними. Ці стратегії ми працюємо над реалізацією відповідно до цієї стратегії. Вже створено платформу. Найближчим часом ми закінчуємо розробку навчального курсу на основі використання цієї стратегії і будемо продовжувати подальше зміцнення спроможностей проєкту за рахунок інституціоналізації Think Tank, збільшення аудиторії і подальшої участі в адвокації. Ми повнення оптимізму, тому що нас підтримує класний ментор з Cambridge University, Matt Bland. У нас є високі оцінки вже зараз академічної спільноти. У нас є схвальні оцінки практикуючих юристів, журналістів, взагалі інших стейкхолдерів. Ну і я пропоную вам скористатися цим QR-ом для того, щоб долучитися до експертизи нашого проєкту і спробувати, як насправді працює Crime Data Lab і чому Катя більше не сумує. Дякую. Дякую, шановні колеги. Thank you. Next, I would like to invite Олексій Третяк
from the National Aerospace University, Kharkiv Aviation Institute, with his presentation, project topic, analysis of the strengths of high-power turbogenerator assembly unit to ensure their reliable operation under the influence of supercritical loads to ensure the energy security of Ukraine during martial law. Доброго дня, шановне панство. Я представляю вам результати роботи, аналіз міцності вузлів турбогенераторів великої потужності для забезпечення їх надійної роботи за умов впливу на критичних навантажень. Виконавець Олексій Третяк. Хотів сказати, що перший етап роботи складався з основних цілей. Це визначення найбільш навантажених вузлів генераторів. І друге – це розробка методу розрахунку напружено-деформованого стану турбогенератора в тривимірній постановці для того, щоб визначити, які вузли є критичними, які потрібно модернізувати і в якому місці ми можемо подовжити ресурс або збільшити навантаження. Перший крок – це потрібно було зробити огляд конструкції, знайти слабі місця, визначити вимоги до геометрії, що буде створене, провести тривимірне моделювання конструкції і перед розрахунком механічних сил в тривимірній постановці потрібно було розрахувати граничні умови і побудувати загальний алгоритм розрахунку. Тож перед вами практична статистика виходу з ладу основного обладнання теплових станцій. Необхідно звернути, що під час аналізу вдалося визначити, що найбільш часто виходять з ладу статори, в частині підвіски роторна група, в частині бандажних кілець і також дуже навантаженими є натискні фланці. Були розраховані класичними аналітичними методами запаси міцності і ви можете побачити, що статистика вона поєднується з запасами міцності. Тобто найменші запаси міцності – це бандажне кільце, це натискний палець. І необхідно звернути увагу, що також дуже навантаженим є ротор. Для того, щоб провести моделювання, попередньо були пророблені повноцінні тривимірні моделі підвіски статора, натискного фланця, рами статора, вала ротору. Причому, якщо ви подивитесь на малюнки ліворуч, що ці компоненти моделювалися з допустимими спрощеннями, що натискний фланець моделювався з зварними з'єднаннями, підвіска статора моделювалася таким чином, що були враховані всі граничні умови в частині з'єднання, і рама статора також моделювалася повноцінно з основними елементами з'єднання. Наступним кроком був розроблений алгоритм. Алгоритм складався з початкових умов, визначалась потужність генератора, його геометричні параметри, за базові величини вказувались допустимі температури та потужність нагріву активної сталі, враховувались параметри охолоджуваності, механічні властивості матеріалів і далі вже в два кроки вирішувалась задача міцності. Перше – це ліворуч вказано, яким чином вирішувалась задача охолодження, для того, щоб для тривимірної задачі можна було розрахувати граничні умови. Це температурна задача, це термопружна задача, результатом якої був просторовий розподіл напружень та деформації конструкції. Особливості цієї роботи було те, що другий етап корелювався з фактичними значеннями лінії тренду. Після цього, враховуючи тривимірну модель, тривимірні граничні умови, розраховувалася задача міцності. І далі вже на цьому етапі планується отримувати просторовий розподіл напружень та деформацій конструкції. І за рахунок цього ми можемо бачити, наскільки точними є аналітичні методи, і будемо бачити, який матеріал потрібно змінювати або який потрібно додавати. За результатами роботи було зроблено один патент, була опублікована одна стаття в журналі Scopus і загалом було зроблено 8 тез у наукових конференціях для того, щоб широко обговорювати роботу. Дуже дякую. Дякую вам. So we move on. I would like to give the floor to Олексій Нурмагомбетов.
from the Institute for Theoretical Physics. Project topic: dual model of Kerr black holes in flat and curved spacetimes. Дякую. Так, доброго дня, колеги. Сьогодні я презентую проєкт дуальної моделі чорних дір Кера в плоскому та викривленому просторі часі. І коротко про те, чому це важливо і цікаво. Ну, насправді, одне з ключових невирішень питань сучасної фізики – це поєднання квантової фізики з фізикою тяжень. Ну, і тому дослідження, як у теорії, так і на практиці, таких об'єктів, як чорні діри, є одним із способів вирішення цієї ключової проблеми, яка дозволяє отримати найважливішу інформацію на шляху побудови теорії квантової гравітації. Ну, більш того, роль чорних дір у спостереженні астрономії, особливо багатоканальної астрономії, є ключовою, тому що вони є основним джерелом для гравітаційних хвиль у процесах злиття астрофізичних об'єктів, а також є джерелом ультрарелятивістського випромінювання із активних галактичних ядер. Так ось, більш компактних астрофізичних об'єктів є обертовані. І в силу цього інтерес до чорних дир, що обертаються, так званих керівських чорних дир, є цілком природним. Ну, самі по собі керівські чорні діри мають теж саме особливості, як і інші чорні діри. Але є варіант можливості вилучення енергії з чорної діри в процесах типу Пенроза. Ну, є якісь певні недоліки, притаманні будь-яким чорним дирам, як, наприклад, парадокс втрати інформації, більш відомий як парадокс Гокінга. Таким чином, побудова реалістичних моделей астрофізичних чорних дир, як в рамках напівкласичної теорії гравітації, так і за рамками цього наближення, є основним завданням на шляху вирішення ключових питань не тільки астрофізики, а й фізики в цілому. Тому метою проєкту є вирішення низки нових завдань чорних фізики чорних дір, пов'язаних із взаємодією з гравітаційним полем поблизу горизонту подій, взаємодією речовини та на межі простору антидесітера, а також побудову моделі калібрувальних полів при сильній константі зв'язку дуальних геометрії простору часу Кера та Кера-Вайзі. Це простор-час, який відповідає чорним дирам, що обертаються, оточені полі матерії. І тому основними завданнями для цього проєкту пропонується наступне. Побудова нових розв'язків рівнянь Ейнштейна для поля тяження з полями матерії, які узагальнювали рішення Кера та Кера-Вайзі. Далі застосування формалізму мембранного підходу до побудованих метрик чорних дир і отримання явних виразів для коефіцієнтів перенесення дуальної рідини. А також застосування техніки ADS-CFT відповідності з теорії струн для обчислення коефіцієнтів переносу дуальної рідини на межі простору антидесітера. Щодо виконання проєкту, ну, на сьогоднішній час побудовано низку нових розв'язків рівнянь Ейнштейна для чорних дир Кера в оточенні полів матерії. І наразі триває більш детальне вивчення властивості отриманих розв'язків та їх відповідність астрофізичним об'єктам, що спостерігаються. Також готується до публікації розширена версія статті з мембранного підходу до чорних дір, яка заснована на предпринті, номер цього предпринта, ви бачите, тут. І як розвиток проєкту у вивченні нових можливостей, отримання точних рішень для рівнянь Ейнштейна на тлі гравітаційних полів, отримано нові результати щодо зв'язку стаціонарних та залежних від часу точних рішень рівнянь типу рівнянь Шрёдінгера із загальним потенціалом. Ці результати вже опубліковані
в журналі «За фахом», «Progress in Theoretical and Experimental Physics». Це журнал першого кварталу. Ну, а також результати наукової діяльності за проєктом увійшли до збірки тез на 22-й конференції з фізики високих енергій та ядерної фізики, і також доповідаюсь нещодавно на науковому семінарі «Квантова теорія поля та космологія», що був присвячений пам'яті Петра Івановича Фоміна. Так що у мене все. Дякую за увагу. Дякую вам. Next, I would like to invite Яна Сичікова from Бердянськ State Pedagogical University to take the floor. The project topic is design and research of oxide heterostructures for portable solar cells. Добрий день, шановні колеги, рада вітати вас. Я представляю Бердянський державний педагогічний університет, і тема мого проєкту – це дизайн та дослідження оксидних гетероструктур для портативних сонячних елементів. Ну, у ході виконання цього проєкту ми вже отримали багато нових гетероструктур на поверхні напівпровідників групи А3Б5, А2Б6, це арсеніт галію, фосфіт індію, оксид цинку і так далі, сульфід кадмію. І чим ці взагалі гетероструктури будуть цікаві, тим, що вони мають покращені характеристики, ну і ми пропонуємо ще формування буферних шарів м'ягеньких, які допомагають зняти напруження кристалічних граток, облегшують сам матеріал, ну і таким чином теж підвищують характеристики матеріалів, які можуть бути застосовані для портативних сонячних елементів. Ці сонячні елементи зараз мають надзвичайне значення, адже вони можуть використовуватися на полі бою. Ну і більшість цих гетероструктур будуть створені вперше і не мають аналогів в світі. Взагалі, що таке гетероструктура для тих, хто не фізик і не посвячений в ці сложні слова, я навела для прикладу бутерброд. Тобто, якщо ми візьмемо шматок хлібу, це круто, а якщо ми туди покладемо сало, буде ще краще. А якщо протрусимо перчиком, чи цибулькою, чи чесничком, взагалі цінність такої структури буде зашкалювати. Ось те ж саме з гетероструктурами. Тобто ми беремо, нашарюємо різні шари з різними показниками, з різними властивостями, характеристиками, і отримуємо все покращений і покращений матеріал. У цьому і складається сенс нашого проєкту. Ну, як за всіма проєктами, у нашого проєкту теж є ментор з Кембриджу, і я за це дуже вдячна і Кембриджському університету, і фонду Національного фонду досліджень України, тому що дійсно це дуже вагомий такий досвід і взаємодія. Ми спілкуємося, зараз готується спільний семінар в Кембриджі, де буду презентувати результати нашого проєкту і будемо обговорювати. Мій ментор – це Джейсон Робінсон. Він займається трошки іншим, це надпровідна спінтроніка, однак наші дослідження збігаються там, де ми досліджуємо оксидні матеріали і межі розділу між цими матеріалами, ну і рідкоземельні багатошарові тонкі плівки. Результати проєкту вже опубліковані у нас публікації. Тут я для прикладу навела на нашу статтю в журналі Materials, яка була присвячена саме формуванню складної гетероструктури на основі оксиду кадмію та оксиду цинку. Також обговорювалися всі результати на конференціях. Це конференції, ви можете бачити, і ТРІПЛЄ, тому вони теж індексуються у Скопусі. Ще подано низку публікацій, скоро вже вони будуть виходити, також патенти і методики створення цих наноструктур як нормативний технічний документ. Ну, а також нещодавно я повернулася з Латвії, де ми саме представляли результати проєкту на конференції «Люмдетер». Ну, і хотіла тут
сказати, як ми проводимо наші дослідження. Це все, зокрема, і завдяки підтримці колег з інших країн – Латвія, Польща, Казахстан, Америка, Британія і так далі, тому що наразі наш університет переміщений, ми не маємо власної науково-технічної бази, матеріальної бази. Однак ми маємо розуміння, що якщо ми університет без стін, то для нас наука не має кордонів. І ми проводимо дослідження в кращих лабораторіях світу, ну тому, мабуть, проєкт має такі вагомі вже результати, хоча триває не так довго. Ну і на завершення свого виступу хочу ще раз подякувати Національному фонду досліджень за ініціацію цього конкурсу, за підтримку вчених України, які постраждали внаслідок російської агресії. Також Кембриджському університету за те, що звертає увагу і підтримує всіляко Україну, українську науку. Ми відчуваємо, що ми не втрачаємо свої позиції, навпаки, завдяки цій підтримці зростаємо. Ну і, звісно, наша дяка і пошана нашим Збройним силам України. Внизу слайду мої контакти, завжди відкрита для обговорення і співпраці. Дякую. And now I would like to invite Дмитро Бойко from Karazin-Kharkiv National University to make a presentation. The topic of the presentation and project design and research of Оксид, це інша тема презентації. So project topic is social effects and challenges for distance learning in the higher education of Ukraine from COVID-19 to the war. Так, дякую за можливість розбавити технічні, природничі та юридичні доповіді своєю соціогуманітарщиною. Тему озвучили, тема, в принципі, актуальність цієї теми очевидна для всіх нас, бо, скоріш за все, так чи інакше, ми дотичні до системи вищої освіти і розуміємо, що питання не тільки в тому, щоб організувати та впровадити технології дистанційного навчання зараз для вирішення тих нагальних проблем, а моє дослідження стосується тих ефектів, тих довготривалих наслідків, які можуть бути спричинені цим вимушеним переходом. І мета проєкту, власне, концептуалізувати ось ці можливі соціальні ефекти та виклики, які виникають в ході поширення, вимушеного поширення практик дистанційного навчання саме в вищій школі, які виникли спочатку під час пандемії, потім продовжились на значній частині території України і під час повномасштабного вторгнення. Завдання проєкту ви можете бачити на екрані. Я лише наголошу на тому, що цей проєкт побудовано по класичній схемі соціологічного дослідження. Спочатку це кабінетний аналіз та узагальнення наявної інформації. Далі це якісний етап. Він проведений і мав вигляд фокус групових дискусій зі студентами та експертних інтерв'ю з викладачами та адміністраціями закладів вищої освіти. Наступний етап – це кількісне дослідження, онлайн-анкетування, воно також проведене. І зараз ми знаходимося десь на 5-й, 6-й, 7-й задачах, які одночасно вирішуємо в ході узагальнення, аналізу та створення наукових продуктів у вигляді статей. Власне, ось ці задачі, вони представлені і у вигляді етапів, так, реалізовано і кабінетне дослідження, і якісне дослідження, і кількісний етап. Зараз підводяться підсумки, проводиться перевірка статистичних гіпотез і формулювання якихось узагальнень та висновків. Плани на найближче майбутнє – це, власне, завершити обробку всього цього, опублікувати це все і написати загальний звіт, що нас усіх разом чекає. Дякую за увагу і також скористуюсь все ж таки можливістю, якщо дозволите, я так розумію, що серед
серед учасників проєкту є ті, хто в тому числі за сумісництвом працює в закладах вищої освіти. Якщо у вас є бажання поговорити на тему дистанційної освіти, того, що ви бачите, які проблеми тут виникають, і що, ну, як ви взагалі дивитесь на цю картину, хоча вже дані зібрані, в принципі, ваша думка також буде важливою, якщо є, звісно, якщо у вас є бажання і можливість, будь ласка, пишіть за зазначеною на зазначену пошту, і з задоволенням з вами поспілкуємося. Дякую за увагу. Дякую. So we move on, and I would like to give the floor to Oleksandr Khodosovtsev from Kherson State University. Project topic: resistance of epiphytic lichen communities in old growth and primeval forest of the Carpathian Mountains of Ukraine to global climate change and regional management. Добрий вечір, шановні колеги. Я вас вітаю з шестиріччям НФДУ, і сьогодні дуже коротко за заявленою тематикою розповім про свій проєкт. Проєкт про праліси, проєкт про лишайники і проєкт про те, що глобальні кліматичні зміни, регіональний менеджмент впливає по-різному на лишайники. Вони зникають, інші з'являються. Одні угруповання зникають, інші з'являються. Тому ще з 70-х років лишайники визнані дуже гарними індикаторами екологічної цілісності старовікових лісів, особливо в гірських регіонах. Тому ми сформували ось таку мету, в якій є отримання базових даних щодо різноманіття епіфітних лишайникових угруповань в різних типах старовікових лісів українських Карпат, прогнозування змін в цих біотопах. І в першу чергу це на фонових територіях, а у нас є юнесківські праліси, і багато лісів залишилося в національних природних парках. І після цих даних, після їх обробки, запропонувати в першу чергу дирекціям національних природних парків дієві плани управління щодо запобігання потенційним втратам різноманіття. Так. Ну і ми сформулювали блок завдань. Він поділяється на дві частини. Перша частина – це всі ті дані, які були зібрані до того. Якраз в листопаді, грудні, взимку ми працювали над тим, щоб створити дві бази даних. Одна база даних в турбовезі, далі покажу, і інша база даних в Excel для дослідження і аналізу видового складу. А друга частина завдань – це завдання, які стосуються вже, власне, польових досліджень, які розпочалися в травні місяці цього року. Ну і за результатами досліджень ми зробили першу базу даних, таку типову, яку роблять для рослинних угруповань Європи. Це єдина база даних щодо лишайників взагалі для Європи. Вона містить 767 описів, там дані є різні екологічні, проб, хват дерев, координати дерев, де зняті дані, повністю видовий склад, інші екологічні показники. Інша база даних – це типова база даних в Excel, видовий склад, там більше 600 видів лишайників, теж дуже багато різноманітних параметрів для того, щоб аналізувати різні параметри видового складу, тобто альфа-бета різноманіття. Ми на основі цих баз даних підготували статтю в журнал Преслія разом з чешськими колегами, які завжди беруть участь в наших експедиціях в українських Карпатах, де зробили чек-ліст наших юнесківських пралісів. Це Широкий Луг, Уголька Карпатського біосферного заповідника, Горгани, Зачарований край і Стужиця. І там на сьогодні 615 видів лишайників. Це одна третина всього різноманіття лишайників України. А це все зібрано на 15 моніторингових гектарних площах. Тобто, уявіть собі, 615 видів лишайників – це одна третина зростає на 15 гектарах території України. 36 видів лишайників, два ліхенофільні гриба – це те, що вдалося встановити як нове для України. Крім того, ми працюємо над удосконаленням списку індикаторних видів лишайників. Одне викидаємо з цього списку, інше включаємо. Наприклад, нами в Зачарованому краю нацпарку знайдений лишайник Нефрома беллюм,
Вперше після 75-річного мовчання. Останній раз 75 років його збирали, і більше інформації про нього не було. Претендент «Червона книга України» – дуже гарний європейський індикатор екологічної цілісності старовікових лісів. Результати опубліковані в вістях заповідника «Аскання Нова». Ну і зараз прийнято до друку, через пару тижнів вийде публікація про лишайник, вже стосовно деякого менеджменту регіонального. В Зачарованому краю в Національному природному парку існує ділянка ЮНЕСКівська, тобто європейсько визнаний праліс, в якому ми на одному гектарі знайшли 114 видів лишайників. Поруч, в тому ж національному парку, в таких же кліматичних і екологічних умовах, на тій же висоті, є ділянка, яку 50 років тому назад рубали, там відновився буковий ліс, в якому 50 років, але біорізноманіття в 7,5 разів менше, ніж на еталонній ділянці, тобто за 50 років ніякого біорізноманіття не сформувалося. І ще один момент, традиційне господарювання на полонинах, це теж вплив людини, регіональний менеджмент привів в тому, що там хотспоти, тобто гарячі точки біорізноманіття, де на один гектар можна знайти більше 100 видів лишайників. І європейський рекорд також там 228 на один гектар. Тобто різні варіанти менеджменту, різні результати з біорізноманіттям. В цьому році ми розпочали дослідження експедиційне, Національний природний парк Вижницький, декілька різних біотопів дослідили в лісових, в тому числі і штучний червоний дуб, теж мінімальне біорізноманіття, результати будуть пізніше. Ну і плануємо в цьому місяці експедицію в найнедоступніші ділянки українських Карпат, це Чівчино-Гринявські гори, для дослідження залишків пралісів смерекових, яких, на жаль, в Україні майже не залишилися, і вони практично не вивчені. Дякую за увагу. Thank you. We move on, and next I would like to invite Юрій Ковтун from the National Science Center Kharkiv Institute of Physics and Technology to take the floor. Project topic: investigation of high frequency discharge for wall condition of toroidal fusion devices. Моя робота називається дослідження високочастотних розрядів для чистки вакуумних поверхень тороїдальних термоядерних пристроїв. Консорціум Eurofusion Об'єднаної Європи прийняв програму досліджень скерованого термоядерного синтезу, у рамках якої підтримуються лише дві концепції термоядерних пристроїв, тороїдальних термоядерних пристроїв, таких як Токамак і Стеларата. Чистка внутрішніх поверхностей вакуумних камер термоядерних пристроїв має важливе значення в дослідженнях на токамаках і стеларатах. Вона необхідна для отримання покращення і відтворення характеристик плазми шляхом зменшення викиду домішок, адсорбованих на внутрішніх поверхнях вакуумної камери, стінках, обладнання, внаслідок взаємодії плазми з поверхнею і контролю рециркуляції потоків водного опалива, а отже і густини плазми. З цієї причини чистка вакуумних камер поверхонь становить невід'ємну частину експериментів термоядерних установок та буде використовуватися у майбутніх термоядерних машинах. Високочастотні розряди є найбільш ефективні для чистки стінок вакуумної камери. Старт та підтримка вечері розряду – це складний фізичний процес, який включає в себе розповсюдження електромагнітних хвиль та фізичну і хімічну взаємодію плазма нейтральний газ і плазма стінка. Фізична картина є досить фрагментарною, і внесок вивченої фізичної картини може бути зроблений на основі аналізу експериментальних результатів. Основною метою проєкту полягало, щоб зробити внесок до фізичної картини високочастотних розрядів і проаналізувати експериментальні дані, отримані на токамаці JET, стеларатори LHD та тороїдальному пристрої Томас. Ці знання, отримані з досліджень, мають вплив на подальші розробки та вдосконалення технології чистки вакуумних поверхнень у великих термоядерних пристроях.
Основним завданням проєкту є проведення досліджень високочастотних розрядів для чистки вакуумних поверхень. Дослідження будуть проведені на найбільших у світі такамаці, ставараторі, LHD та невеликому пристрої Томас. Проведені були перша серія експериментів з отримання плазми за допомогою високочастотного розряду на частотах вищої іонно-циклотронної частоти при відносно низьких магнітних полях у ставараторі LHD при потужності 1,43 МВт була отримана плазма з густиною до 6×10^18 дейтерію. Інжекція нейтрального пучка в таку плазму збільшує параметр плазми. Було досягнено температуру електронів до 900 електронвольтів і густина плазми до 2,4×19 на метр частинок на метр мінус куб. А максимальне значення бета утримання плазми стало 2,6. Ці експерименти відкривають можливість для нових режимів роботи на стелараторі LHD, а також на самому більшому стелараторі у світі Wandersteen 7X. Результати були подані до журналу Nucleon Fusion. Зараз проходить рецензування. Експерименти, проведені у водневої плазмі на установці Томас, показали можливість керування такими параметрами плазми, як температура густина електронів у комбінації електронно-циклотронного резонансного розряду з високочастотним розрядом. У комбінованому електронно-циклотронному ВЧ-розряді спостерігалась максимальна густина плазми до 6×10^16 і температура електронів до 35 електронів. Проаналізовано було поширення високочастотних хвиль у водневої плазмі в слабкому магнітному полі. Інжекція додаткової високочастотної потужності в ЄЦР-розряд дозволяла змінювати поток нейтральних частинок і їхню функцію розподілу. Введення невеликої ВЧ-потужності 260 ватів порівняно з НВЧ-потужності 1,7 кВт призводило до збільшення потоку водню у 2,5 рази, а при більшій потужності 9,3 рази. Можливість керування потоками і енергіями частинок, що залишають об'єм плазми, є важливим для наближення до умов, необхідних для вивчення взаємодії плазми з поверхнею в термоядерному синтезі. Результати цих досліджень були подані до журналу Plasma Physics and Control Fusion. Дякую за увагу. Дякую вам. So next I would like to invite Євген Письменський from the Luhansk State University of Internal Affairs, named after Eduard Didorenko, to present his project, Criminal Policy of Ukraine under the Influence of Factors of Military Nature and Its Reflections in Expert Opinion. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Отже, в межах реалізації відповідного грантового проєкту я виконую дослідження за темою кримінальна права політика України під впливом факторів воєнного характеру та її відзеркалення в експертній думці. Головна ідея проєкту, власне, полягає в тому, щоб здійснити ревізійну оцінку стану сучасної кримінальної правової політики, що формується та реалізується в неординарних умовах воєнного часу. І при цьому оцінка ця здійснюється за допомогою провідних фахових експертів в галузі кримінального права. Проблема, що підлягає дослідженню, якщо її сформулювати як відповідне дослідницьке питання, зводиться до того, як у реальності війна в найбільш агресивній її формі змінила і продовжує змінювати кримінально-правову політику України. Отже, пошук відповіді на це питання – це є основа всього дослідження. Якщо говорити більш формально, то метою цього дослідження є установити та проаналізувати дані про те, як розвивається кримінальна правова політика під впливом факторів воєнного характеру на основі вивчення позицій експертів у галузі кримінального права, з тим, щоб визначити, наскільки реальна ситуація, яку ми маємо, відповідає, узгоджується зі сферою очікувань, тобто зі станом бажаного в цій сфері. Результати досягнення цієї мети можуть бути покладені в основу розроблення рекомендацій з поліпшення якості законотворчої роботи
і ефективності правозастосовної діяльності в умовах загроз воєнного характеру. Україна має унікальний досвід в цьому плані, бо на сьогодні, по суті, жодна європейська країна не стикалася з таким рівнем загроз, як є на сьогодні у нас. Отже, завдання дослідження, частково вони вже виконані, це було здійснено теоретичне обґрунтування дослідження, вивчення відповідних джерел, була характеризована проблема, розроблена відповідна програма, сформульовані гіпотези, на основі чого розроблена методика проведення дослідження, було сформовано коло експертів, які можуть вважатися компетентними з проблем, які вивчаються. Ну і відбулося зібрання первинної інформації. Тобто вже отримані висновки експертів, проведено кілька етапів опитувань, для чого застосовувалися різні прийоми. В перспективі лишається, відповідно, обробити, здійснити аналіз цієї інформації, ну і сформувати ті рекомендації, пропозиції, про які йшлося вище. Одним з компонентів цього проєкту є започаткування серії освітньо-наукових продуктів у виді подкастів для різнорівневих соціальних середовищ на основі та з урахуванням тих висновків, які отримані. Один з таких подкастів вже створено, він доступний на Spotify, є відеоверсія на YouTube-каналі. Цей процес буде продовжено до завершення проєкту, буде записано ще один або кілька подкастів для того, щоб реалізовувати цю просвітницьку функцію. Певні результати дослідження вже відображені в публікаціях, це і наукові статті, і тези доповіді. Кожна робота, яка публікувалася і публікується в межах проєкту, вона супроводжується обов'язково приміткою про те, що йдеться про реалізацію відповідного проєкту за підтримки Кембриджського університету. Так само поширюються результати серед громадськості, ну, на сьогодні проміжні, і, звісно ж таки, остаточні результати будуть окремо поширені через всі доступні наукові, не лише мережі, соціальні мережі в інтернеті, для того, щоб популяризувати результати дослідження, і знову ж таки для того, щоб наголошувати на тому, що проєкт виконується, реалізовується спільно з Кембриджським університетом. Ключове практичне значення, яке прогнозується отримати, я не буду зупинятися докладно. Ну, зокрема, йдеться про законотворчу діяльність. Так, ми намагаємося зробити таким чином, щоб формування кримінальної правополітики змінилося і здійснювалося в науково обґрунтований спосіб. Оце ключове, на чому я хотів би зробити акцент. І в результаті ми отримуємо і відповідну цінність практично для суспільства, адже оцей проєкт може стати мікромоделлю ухвалення кримінально-політичних рішень та, що важливо, моніторингу їх виконання, і цей процес обов'язково передбачає залучення авторитетних експертів-кримінологів. На час поняття експерта, воно трошечки нівельовано, воно трошки вже такі мемні інколи, вже характер має, але насправді ми маємо в Україні достатньо фахівців, які могли би і повинні були би залучатися до ухвалення таких надважливих суспільних рішень, і саме тоді, коли наука буде взаємодіяти відповідним чином з суб'єктами ухвалення політичних рішень, є шанс отримати позитивні зміни. Дякую за увагу. Дякую вам. Я, напевно, перейду до останньої презентації, останнього учасника, і скажу це англійською мовою. Цемент Жила from the National Aerospace University, Kharkiv Aviation Institute, was supposed to finish today's presentation. But unfortunately, Dr. Žila couldn't join our event and prepare a presentation because the department where he worked was destroyed by the Russian missile attack. The topic of his research was theory development for designing autonomous and non-autonomous helicopter system, for surface elevation measurements, for safe landing in different weather conditions. Tragically, a lot of working materials were lost due to the Russian criminal actions. But
thankfully, Dr. Žila himself was not injured. But this incident is yet another confirmation that Russia is a terrorist state, whose troops are attacking Ukrainian civilians' infrastructure on a daily basis. So for that moment, it is everything with our presentation. We finished. To summarize today's event, I would like to invite Olga Polotska, Executive Director of the National Research Foundation of Ukraine. Olga Alexandrovna, please, the floor is yours. Okay, Sasha, as far as I understand, I'm supposed to speak English too, yeah, for our international audience. Yes. Yes, okay. So, well, first of all, our deepest congratulations on the, well, the birthday, the official birthday date of the National Research Foundation of Ukraine. And though we're very young, and well, we actually started operating not in 2018, but in 2020. So, well, that might seem quite a short period of time for a funder, a nationally unique national funder. At the same time, within this well, period of time, which coincided with huge challenges, beginning with the pandemics and then the full-scale invasion of the Russian Federation in on Ukraine. Well, the foundation has developed its institutional capacity tremendously. And the most important thing is that the National Research Foundation of Ukraine has gained so many partners. And today's, well, very short, very brief pitching of the projects supported by the National Research Foundation of Ukraine and the University of Cambridge is a, well, it seems to me a very, well, vibrant example of that, that, well, we do have partners all across Europe, and not only Europe, well, it's also North America. Well, today we have received quite a lot of congratulations on that. And please take my sincere congratulations, members of the Scientific Council, and of course, our grantees, because in the long run, the National Research Foundation of Ukraine exists for you, for researchers who are motivated to be involved in collaborations and to do, well, breakthrough research, staying in Ukraine, working in Ukraine. And special thanks to today's presenters, the ones who have been, unfortunately, the ones affected by the military actions on the territory of Ukraine, and the ones whose institutions are located in the, well, hottest military zones of this war. So once again, sincere congratulations on this day. And then just, well, we will continue with our normal work. The Scientific Council is, well, going to discuss quite a lot of questions today. So thank you for the invited guests. And well, we look forward to, well, receiving your final reports very, very soon. And share the outcomes of your research with the Ukrainian international research community. So thank you. Дякуємо дуже, пані Ольга, за цей чудовий захід. Дякуємо, вітаємо. Дякуємо, до побачення. Дякуємо, дякую, на все добре.